Бегаем, дома бегали, здесь бегаем. Как уже это все надоело. Вова, иди сюда, пожалуйста, сынок. Мы еще не выходим. Не, еще рано выходить. Хочешь? Нет. Я уже хочу домой. Конфетку хочешь? Нет, конфетку не хочу. At least 12 million people have fled their homes since the start of the war in Ukraine. 7 million of those remain in the country. This is Lviv, a city in western Ukraine, far from the intense battlefields. Now it is home to hundreds of thousands of internal migrants. А близько 5 мільйонів пройшло через Львів за всі ті дні війни. Це сьогодні 150 тисяч людей живе у Львові. Часто є випадки, коли люди ховалися від бомбардувань, приїжджали сюди, і чоловік лишає свою сім'ю, йде, записується у військо, і потім через певний час він вже приїжджає сюди, і ми його ховаємо. The conditions to live in a sport hall of a school, of course, are okay for a few days, but not the time of a few weeks or more. That's why we came with the idea of the container housing, but nobody could provide us with the needed amount of containers. Our ministry had a contact with the Polish Ministry of Defense, and they agreed to use the Polish military reserve for temporary housing to accommodate the IDPs in Lviv. More than 400 containers for housing came to Lviv, and we started the process of organizing this kind of campuses. Мені 21 рік, приїхала з міста Миколаїв. Приїхали ми у Львів на початку березня. І коли у то все починається, і ти не знаєш, що тобі робити, а на тобі відповідальність, тому що в тебе дитина, і ти вже розумієш, що ти маєш хвилюватися, ну, більше за дитину, ніж за себе. І то вже так ми вирішили, що ми маємо кудись їхати. Не знаємо куди, не маємо виїхати звідси. Думали, що ми там зараз посидимо 2-3 тижні, і все, і повернемося додому. Але вже 3 місяці, а не 2 тижні. Ось тут сплю я. Здесь спит мой ребенок, которому 16 лет. Я приехала с Донецкой области, город Селидово. Я вообще не собиралась ехать, потому что у меня там еще два взрослых сына, и я, ну, не хотела их бросать. А потом, когда 11 числа нам сильно прилетело, и мы буквально за 20 минут мы собрались с младшим сыном и приехали сюда, во Львов. Ира? Не знаю, хоть у нас и такой большой разрыв в годах, но как-то вот мы дружим. В Миколаєві, саме в Миколаєві у нас лишились, ну, кума наша, подруга, там у чоловіка родичі лишилися, а в районі там батьки мої залишилися, та бабуся, дідусь. У мене там ще два сини залишилися. Они у меня взрослые ребята, и они не выездные, их просто не пропустили ни на каком блокпосту, потому что они работают у меня, спасают людей. И последние 3 дня у нас там очень стреляли. Ой, сыночка мой. Как ты доехал, котик? Любим маму, я люблю. Повітряна тривога. Вова, давай, пошли. Вова, йдем. Давай. Да? Что? Не знаю, час якось так швидко плине, там все, поки в столову дійшов, поки обратно, вже й день закінчився. Ми самі. Нас один раз тут в їдальні годують, далі ми там самі собі вже вирішуємо ті питання. На кухні нам зробили ті всі обладнання, щоб ми могли самі собі приготувати. Дуже багато волонтерів сюди приходять, допомагають нам, приносять їду,
одежду. Ну, конечно, не хочу, чтобы нигде больше такое повторилось, как у нас это на нашей Украине. То все залежить від настрою, тому що буває так добре, все добре, ти на все дивишся так позитивно, а потім так, може, сумуєш додому. Вчора побачила чоловіка свого на тата, і все. Ну, вообще-то я очень хочу вернуться домой, потому что у меня получается полжизни моей здесь я забрала одного ребенка, а полжизни моей там. Мне не нравится. Я не хочу быть переселенкой. Я хочу назад туда вернуться, там, где я жила. Thank you.